Вдень недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм, підіймемо прапор ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого. Дає йому відповідь з неба святого свого, могутнім чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо і ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар в день нашого кликання. Амінь. Дорогі брати і сестри, хочу привітати вас всіх в цей прекрасний суботній день. Слава Богу, що ми сьогодні маємо мир і спокій в нашій місцевості. Слава Богу, що ми маємо місце поклоніння для нашого Бога. Квартал прийшов до свого завершення. Особливо на уроках суботньої школи ми могли багато вчитися то, що потрібно учням Ісуса Христа, то, що потрібно нам, тому що ми є учні Ісуса. Ми сьогодні завершили цей квартал уроком суботньої школи приходом Ісуса Христа, і ми віримо, тому що ми є адвентисти сьомого дня, що Христос скоро прийде в другий раз на нашу землю. І Він сказав, і Він прийде. Як Він вознісся, так само і Він прийде в другий раз на нашу землю. Ми в це віримо. Ми чекаємо на Його славний прихід. Я дуже радий тим, що ми сьогодні маємо так багато молоді в нашій церкві. Ви знаєте, що не всі церкви можуть так радіти, як ми сьогодні радіємо. Ми можемо чути різні колективи, які славлять нашого Бога. Це слава Богу чи ні? Це слава Богу, що ви маєте такі переваги. Ви повинні цінити, ви повинні дорожити, тому що це є дуже важливо, тому що воно потрібно мені і вам, щоб ми славили. Ми сьогодні хочемо, я хочу разом з вами, щоб ми могли пороздумувати над важливою такою темою відносно того, чи ми сьогодні послушні нашому Богові. Як було проспівано в цій пісні, що ми маємо батька, і цей батько нас який? Де він знаходиться? Небесний батько. Що ми маємо сьогодні ці переваги, що ми маємо право і можемо звертатися сьогодні до святині небесної. Но стоїть важливе питання, чи ми послушні? Чи я і ви послушні? Хочу поставити вам питання, молодь, дорогі друзі, легко бути послушним чи важко, а? Ну чого мовчите? В доброму питанні. На зло дуже легко йдеться, а от на добро важче. Но все ж таки ми являємося віруючими людьми, і ми повинні бути послушні нашому Богові. Ми повинні бути послушні і нашим батькам. Це також говорить. Тому що заповідь 5 говорить, шануй батька твого і що? І матір твою, щоб довголітин був ти на землі. Це обітниця для нас. На дорогі зібрані, ми сьогодні будемо говорити про то, про цей народ, який повинен бути послушний. У всі часи Бог звертається до свого народу, щоб він був послушний. Ми сьогодні являємося духовний Ізраїль, який йдемо в небесний Ханаан. Ми знаємо історію народу ізраїльського, цього тілесного Ізраїлю, який йшов в який Ханаан? Земний Ханаан. І часто він на своїй дорозі був який? Послушний чи непослушний? Був непослушний.
І це сьогодні приклад для мене і для вас, що ми повинні бути послушні. І хочу привести один приклад з одної маленької дівчинки, коли вона сиділа на руках у своєї мами, і вони розмовляли на різні теми, вони любили одне одного, і мама завжди хотіла, щоб дочка, ця маленька, була завжди послушна. І одного разу та дівчинка маленька поставила таке питання: «Чому, мамо, на твоїй голові появляються ці сиві волоски, починає сивіти волос? Чому воно так?» І ви знаєте, мама задумалася над цим питанням, але вона їй дала відповідь. Появляються сиві ці волоски, якщо ти непослушна, то зразу на моїй голові появляється ще один волосок, і ще один волосок, і так далі. І ви знаєте, але дівчинка знов дає відповідь і запитання. А чому, каже, на твоєї мамі, моєї бабушки, вся голова сива? Дорогі браття і сестри, ми сьогодні являємося цей духовний Ізраїль, який йдемо в цей вічний Ханаан, і ми повинні бути послушні нашому батькові. Ми повинні послушні бути нашому Богові. Ми робимо це порівняння, і це порівняння, воно важливе сьогодні для мене і для вас. Давайте прочитаємо слідуючі слова, які записані повторення закону в 30-му розділі, можна з 15-го нижче, всіх ми не будемо, ми прочитаємо 15, 16 і 19 віршик. Повторення закону, 30 розділ, із 30 розділу. «Дивись, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть і зло, бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога твого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, постанови Його і закона Його, щоб ти жив і розмножився, і благословить тебе Господь Бог твій». Які важливі слова ми тут читаємо. «І благословить Господь Бог твій, коли ти будеш послушний, коли ти будеш додержувати те, що Бог говорить». Читаємо 19 віршик. «Сьогодні взяв я за свідки проти вас небо і землю, життя і смерть. Дав я перед вами благословіння і прокляття. А ти вибери життя, щоб ти жив, та насіння твоє». От ми бачимо, що Бог сьогодні пропонує мені і вам. Ми стоїмо сьогодні перед вибором. Ми маємо право вибрати життя, ми маємо право вибрати те недобре. Але, каже, раджу тобі, вибери те життя, вибери ті благословіння, вибери те добре, вибери те, щоб увійти у цей вічний Ханаан. Це є важливо. Це є добре, це потрібно сьогодні мені і тобі, дорогий слухачу, тому що так говорить Бог, так сказав Бог, щоб ми були послушні, щоб ми дорожили тим всім. Читаємо слідуючі слова, які записані в книзі Ісуса Навина. Ісус Навин – це цей чоловік, який після Мойсея взяв все служіння для того, щоб далі вести народ Божий. Якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть сьогодні, кому будете служити. Ми бачите, як він напряму звертається до народу. Каже, якщо воно не потрібне або зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому ви будете служити. Дорогі брати і сестри, чи сьогодні ті слова цього мужа Божого не торкаються мене і тебе? Сьогодні ті слова, вони торкаються, кому ми будемо служити. Но Ісус Навин, він сказав такі заключні, добрі слова. Як би не було, що б не було, але він говорить слідуючи: я і дім мій будемо кому служити? Будемо служити Господеві. І далі, і відповів народ і сказав: борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Які добрі слова були сказані.
щоб борони нас, Боже, щоб ми служили якимось іншим богам. Ну, сьогодні ми можемо сказати слідуюче. Ми сьогодні не маємо тих богів рукотворних, ми не ставимо тих ідолів, ми їм не служимо і до них ідолів, до тих ідолів не звертаємось. Но, дорогі браття і сестри, ідол в моєму і вашому серці може бути різний. Ми можемо мати тих ідолів. Якщо ми любимо дуже інтернет і дуже там часто зупиняємося, часто багато проводимо там часу, це буде ідол для нас чи не буде? І ви скажете, сьогодні без інтернету не можна що? Жити. Правильно чи неправильно? Сьогодні це потрібно мати всю ту інформацію. В інтернеті є все те, що потрібне, але є багато того, чого не потрібно. І цей ідол, він може сьогодні нас відвести від неба. Цей ідол може відвести нас від того вічного Ханаану. Цей ідол може відвести нас від спасіння. Ми повинні бути уважні до того. Це є дуже важливо на сьогоднішній день. Воно потрібно сьогодні, щоб ми служили тому живому, справедливому Богові. Щоб ми могли керуватися Словом Божим, щоб ми могли звертатися до Слова Божого. Так, як сказав пророк Ісая, щоб він тільки звертався туди. І ми сьогодні повинні так робити. Читаємо слідуючі слова, які записані книги пророка Ісаї. Ісая ми називаємо євангелист Старого Заповіту, тому що там багато тих добрих вказівок є сказано для мене і для тебе. Ті вказівки, вони сьогодні потрібні. Без тих вказівок ми сьогодні або ми можемо похитнутися. Будь ласка, хто б відкрив 57-й розділ і перший віршик, як там Слово Боже говорить і як там Бог звертається сьогодні до нас? Там говориться про те, що безбожники, вони не мають того спокою. Вони не мають спокою, дорогі браття і сестри, безбожники не мають спокою. А ми сьогодні в Бозі маємо спокій чи не маємо спокій? Ми в Бозі сьогодні маємо цей спокій. Ми сьогодні являємося тим народом, який покладаємося і довіряємо, і отримуємо те, що потрібно сьогодні мені і вам. Це є важливо, це є потрібно, тому що ми сьогодні повинні бути мужі віри. Віри. І ці мужі віри були у всі часи, і в першому столітті, і в другому столітті, і в часі реформації, але і в цей час 21 століття є ці мужі віри. Дорога молодь, ви сьогодні являєтеся тими мужами віри. Ви сьогодні повинні підняти цей прапор. Ви сьогодні повинні довіряти і покладатися тільки на Господа, і ви отримаєте все те, що потрібно. Коли ми відкриємо послання апостола Павла до євреїв, і ми можемо там читати про тих мужів віри, ми можемо там читати ті добрі вказівки, ми можемо читати ці добрі поради, які сьогодні потрібні кожному із вас. Тому що воно важливо, тому що ті слова сьогодні, вони звернені до нашого лаодикійського періоду, до лаодикійської церкви, а ми сьогодні знаходимося у тій церкві. Ми сьогодні являємося тими, які керуємося його словом. Ми тут читаємо такі слова відносно такого чоловіка, відносно того, який покладався на Господа. Тут говориться про Мойсея. Я думаю, що ви всі знаєте історію Мойсея, як він ріс, як він виховувався, як він далі покладався на Господа, які він мав переваги. Він мав переваги бути великим чоловіком, він мав переваги, щоб йому поклонялись, щоб йому служили, але він рішив у своєму житті, що він кому буде служити, кому він буде довіряти. Він буде довіряти Господу. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватись сином дочки фараонової. О, дорогі друзі, як ця мала дитинка була вихована в такій трудній обстановці, але він мав цю віру. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Ви знаєте, цей 25-й віршик, він мене хвилює. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху.
Ми стоїмо сьогодні перед тим вибором. Ми бачимо, що Мойсей вибрав, що краще бути з Богом. Хоча прийдуть страждання, хоча прийдуть якісь випробовування, але він хоче бути з Господом. Він хоче служити йому і бути вірний йому. Дорогі, дорога молодь, ви сьогодні стоїте перед тим вибором. Я хотів би, щоб ви приєдналися до цієї думки Мойсея, що краще страждати з народом Божим. Ну, я сьогодні хочу поставити питання, а хто сьогодні хоче страждати? Є такі серед вас, які хочуть постраждати? А? Чого мовчити? Є? Один підняв. Ще хто хоче страждати? Я не дуже, теж так, знаєте, хочу страждати. Я хочу, щоб все було добре. А Мойсей рішив, що краще буду страждати, але з ким? З народом Божим. З Богом буде страждати. І він отримає цю перемогу. Дорогі браття і сестри, дорога молодь, я сьогодні вам даю добру цю пораду, що як приходять які-то випробування для вас, лучше постраждати, чим піти на сторону зла, чим піти на сторону того недоброго. Лучше постраждати. Ви знаєте, ви сьогодні, особливо ті, які навчаються в нашому навчальному закладі, ви не маєте тих проблем відносно суботи, відносно їжі. Ви йдете в столову, ви свобідно знаєте, що там пожива яка? Чиста, правда? Чиста та біблійна пожива, яку можна споживати. Ви сьогодні маєте цю перевагу, то, що коли приходять екзамени, їх немає коли, в який день? В суботу, а там ті студенти, які навчаються в других навчальних закладах, коли приходять ці дні, особливо екзамени, і особливо коли приходять державні екзамени, коли приходять у суботній день, скільки проблем, скільки переживань, скільки труднощів, але, дорогі, знаю таких, які вірні, вони стоять і вони отримають що? Вони отримують перемогу, тому що вони з Богом, тому що вони довіряють, і вони отримують все те, що потрібно. А ви маєте ці переваги. Слава Богу, дорогі брати і сестри, що ми сьогодні маємо це добро і те благословіння, особливо тут в Бучі. Давайте прочитаємо слідуючі слова, які записані друге послання до Тимофія, третій розділ, там з першого по п'ятий віршик. Там важливі теж слова сказані відносно того, що ми повинні робити і що ми повинні залишати, і від чого ми повинні тікати. Там апостол Павло, він говорить до того молодого чоловіка, і ті слова сьогодні, вони торкаються і нас. Знай, що в останні дні настануть легкі часи. Ну, чи я щось прочитав не так? А? Як апостол Павло говорить? Які? Дякую. Так. Знай, що в послідні дні настануть тяжкі часи, важкі часи. А ми живемо якраз або приближаємося до того часу, коли буде трудно, коли буде важко. Бо будуть люди тоді, які? Дуже всі добрі. Як? Відкривайте. Послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, вже другий віршик читаємо. Будуть які люди? Само ті, які люблять кого? Тільки себе. Я самий кращий. Я самий кращий. Такого, як я, нема. Грошолюбні. Зарозумілі, горді. Ну, в наш час нема таких, правда, ні? Всі смиренні, всі добрі. А тут апостол Павло говорить, що в послідній час будуть такі. Дорогі браті і сестри, ми живемо в такий час чи ні? Відповідають
слова апостола Павла нашому часу чи ні? Я думаю, що відповідають. Богозневажні, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж кого? Бога. Які точні слова, які добрі слова апостол Павло говорить до Тимофія, до молодого служителя він звертається, але ті слова сьогодні торкаються мене і тебе, дорогі брати і сестро. Ми живемо в такий час. І ви знаєте, в п'ятий віршик він підкреслює, мають вид який? Благочестя. Ми сьогодні можемо бачити дуже багато тих святих людей, які будто би святі, тільки почепити їм крила, і що вони? І вони піднімаються. Но це є вид благочестя. Але сили його що? Відреклися. І далі апостол дає добру пораду. А ти від таких що? Відвертайся. Якщо ти бачиш таких людей, потрібно повернутися від них, тому що це недобре, тому що це небезпека, це може привести нас до недоброго. І коли Слово Боже нас попереджає, коли Слово Боже нам говорить сьогодні, в який ми час живемо, дорогі браття і сестри, цей час, в який ми живемо, ми говоримо, що це є благословенний час, що це є час того миру, що це є цей час спокою і так далі, і так далі. Но він є і страшний, тому що такі люди є в наш час. Як тут апостол Павло, ну я хотів би, щоб ми не приєднувалися до цієї думки поганої, або не підтримували тих людей, які мають цей вид того благочестя, а щоб ми були вірні, щоб ми були послушні, щоб ми могли покладатися тільки на Господа. Ми хочемо сьогодні отримати те блаженство. Ми сьогодні хочемо бути тими блаженними людьми. І ви знаєте, Слово Боже говорить про тих блажених. Я думаю, що ви не один раз читали. Це п'ятий розділ Євангелія Матвія. І тут перечислюється тих людей або тих, які блаженні. Блаженні в Богі Духом, бо їхнє царство де? Бо їхнє царство небесне. Ви хочете бути в Богі для того, щоб бути у Царстві Божому. Блажені засмучені, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо землю вспадкують вони. Ви знаєте, мені одного разу один студент сказав, що сьогодні лагідних людей немає. Сьогодні всі жорстокі, сьогодні всі сердиті. А тут Слово Боже говорить, що блажені лагідні. Давайте ми будемо тими лагідними. Давайте ми будемо добрими для добра і для спасіння. Блаженні голодні, бо спрагнені правди вони нагодовані будуть. О, дорогі друзі, як ніколи сьогодні, ми маємо Слово Боже на різних мовах. На російській, на українській, на англійській, на других мовах Слово Боже. Ми маємо сьогодні цей хліб, ми маємо Духа Пророчого, ми сьогодні маємо стільки книг, що не можна і прочитати всього. І ми можемо бути насичені, коли ви будете їсти ту поживу. Блажені і милостиві, бо помиловані вони будуть. Блажені і чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьблять, та гнати вас будуть, будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте, веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. О, які важливі слова тут євангелист Матвій говорить відносно того, що коли ми будемо тими блаженними, то ми будемо радіти, ми будемо веселитися, ми будемо торжествувати, тому що ми знаємо, що Христос скоро повернеться в другий раз на нашу землю. Це є дуже добре, коли ми хочемо отримати це блаженство.
Дорогі браття і сестри, це блаженство повинно бути в кожному із нас. Не одному кому-то, а всім нам потрібно мати це блаженство. І це блаженство, воно походить від Христа. Це блаженство походить із неба. Це блаженство походить, коли ми будемо послушні, коли ми будемо вірні нашому Господу. Давайте ще ми прочитаємо слідуючі слова, які говорять в Слові Божому. Це книга пророка Михея, це Старий Завіт, 6 розділі і 8 віршик. «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого жадає від тебе Господь, нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити, поступати добре». От яка добра порада. Порада, каже, звернення, о людино, ти повинна знати, як потрібно робити це добро. Дорогі браття і сестри, дорогі слухачі Слова Божого, ми сьогодні знаємо, як робити добро. Але сьогодні злий, він підходить до нас. Він підходить і хоче звести нас. Він підходить до всіх, не до одного. І він хоче звести навіть кого? Вибраних. Ті, які знають Бога, він підходить до них, щоб звести їх. Щоб відвести від спасіння, відвести від вічного життя. Але сьогодні перемога тільки з Ісусом. Перемога з Богом. Тому Слово Боже звертається сьогодні до мене і до вас, щоб ви були послушні. Щоб ви були тими, які керуємося Словом Божим. Не так я думаю, не так я хочу, а так говорить нам Слово Боже. І я хотів би, щоб у вас були ті поступки, ті дії, ті, які ведуть тільки до добра. Я хотів би, так, як говорить апостол Павло в Галатах, у 5 розділі, там з 19 по 23 віршик. Я не буду перечислювати тих недобрих дій або недобрих тих поступків, які є часто в нас, але я хотів би, щоб ці поступки, цей плід Духа, який сьогодні потрібний мені і вам, щоб був у вас. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону, що на таких немає. Щоб ті добрі слова, ті добрі поради і Слова Божого, щоб вони сьогодні, цей плід Духа був у вас, в мене і вас. Дорогі браття і сестри, запам'ятайте, читайте 5 розділ з 22 по 23 віршик. Так говорить апостол Павло. Так говорить сьогодні до мене Бог. Так говорить Христос. Ми повинні цінувати, ми повинні дорожити, ми повинні отримати цю перемогу, коли ми будемо вірні. І хочу прочитати про тих переможців, про тих, які одержать цю перемогу, і вони будуть там, в тому вічному Ханаані. Вони будуть на тому шкляному морі. Вони будуть співати ту пісню Мойсея і кого? Кого? Агнця. Я хочу, щоб ви вже, як вони будуть співати, де вони вчились? Вони вчилися на цій землі, ту пісню Мойсея і Агнця. Вони вчилися тут, вони переносили ті труднощі, вони переносили ці проблеми, але вони дійшли до вічного життя. Хочу прочитати дослівно. «І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи, великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю Святих! Хто Тебе, Господи, не побоїться і ім'я Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо з'явились суди Твої». О, дорогі брати і сестро, я хотів би, щоб ви співали ту пісню. Ви хочете співати ту пісню чи ні? Підніміть руку, хто хоче співати ту пісню. Слава Богу, що в нашій церкві, молодіжній церкві, в цьому навчальному закладі
вчаться для того, щоб співати ту пісню, пісню цієї перемоги, пісню Мойсея, пісню Агнця. О, дорогі браття і сестри, як це важливо, як це потрібно. Я хотів би, щоб, дорогі зібрані, ми були послушні завжди, незважаючи на обставини, вірні нашому Господу, щоб ми пам'ятали про нашого Бога, щоб ми дорожили, щоб ми цінили, щоб ми були уважні. І коли ми будемо послушні, коли ми будемо уважні, дорогі браття і сестри, Бог з своєї сторони все зробив. І коли Христос повернеться в другий раз на нашу землю, то ми будемо зустрічати Його з радісним обличчям. Ми скажемо слідуючі слова. Він прийшов і що нас? І спас нас. Він спас нас. О якого ми маємо батька? І хочу сказати слава Богу, що наш батько турбується про нас. Амінь. Запрошую до молитви. Добрий наш небесний Батьку, ми склонили голови у цей святий суботній день і хочемо, Господи, подякувати Тобі за всі благословіння, які ми отримали до того часу. Особливо, Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми дякуємо Тобі за уроки суботньої школи, ми дякуємо за те, що ми сьогодні маємо Біблію, ми дякуємо за те, що ми сьогодні маємо церкву, цей ковчег. Ми дякуємо за те, що Ти любиш нас, що Ти турбуєшся про нас. В першу чергу ми просимо прощення. Господи, Ти нас прости і благослови. Допоможи нам, щоб ми могли бути вірні. Тому що тільки з Твоєю допомогою ми можемо отримати цю перемогу. Ми хочемо бути переможцями. Ми хочемо спасіння. Ми хочемо вічного життя. Ми просимо сьогодні за хворих, ті, які знаходяться сьогодні в лікарнях, в домівках своїх, хворіють, Господи. Но ми віримо, що Ти являєшся тим добрим лікарем, Ти, як і колись помагав, Твоя рука сьогодні не стала коротша. Ми просимо за тих, які духовно впали, Господи, допоможи, щоб вони піднялись, щоб вони могли повернутися, щоб вони були в церкві і щоб ми могли бути разом для того, щоб зустрічати Тебе. Ми просимо за нашу країну, особливо за Донецьку, за Луганську область, де ведуться ці бойові дії. Господи, зупини, щоб був там мир і спокій, щоб люди могли ще чути добру вістку спасіння, щоб вони могли прийти до церкви, щоб ми могли разом об'єднатися і ми могли готуватись до Твого славного приходу. Господи, ми все віддаємо в Твої руки. Ми хочемо служити Тобі і Твоєму народові. А за все ми Тобі складаємо щиру подяку, як Отцеві і Сину і Святому Духу. Амінь.